Вітаю, друзі, та насамперед хочу наголосити на те, що 26 жовтня 2024 року відбудуться онлайн-змагання «Перший кубок України з гирьового екстриму» під егідою Федерації Global Strong Federation. Також хочу наголосити на те, що на цих змаганнях буде розіграна абсолютна першість у номінаціях «Підйом однієї гирі максимальної ваги» та «Парний підйом гир» максимальної ваги. Ці номінації є кваліфікаційними, тобто атлет зможе виконати якісь із нормативів та здобути якісь із розрядів, будь-то третій, другий чи перший розряд, та нормативи кандидат майстер спорту чи майстер спорту міжнародного класу. Переможці абсолютної першості здобудуть ось такі пам'ятні кубки, тобто запрошуємо всіх охочих долучитися до цієї ініціативи, хай переможе найсильніший та хай прибуде з вами сила. В доповнення відмічу те, що раніше зазначені нормативи є у вільному доступі на сайті Федерації Global Strong Federation. Кому цікаво, будь ласка, ознайомлюйтесь.